Хоч останні два роки вітчизняна економіка дещо пожвавилася, в супермаркетах досі бракує клієнтів. Рітейлери відзначають, що в умовах економії українці навчилися розумно витрачати гроші. Принаймні, кожен другий споживач. Тож рітейлери змушені вишукувати нові методи стимулювання продажів та залучення клієнтів. Уже сьомий рік поспіль компанія Meeting Point організовує галузевий FMCG Industry Forum, на якому гравці ринку можуть обмінятися безцінним досвідом. Мероприятие является лучшим примером тех инструментов, которые позволяют и дают возможность наладить на рынке какие-то улучшить, да, взаимодействие между участниками рынка и наладить где-то процессы продаж внутри компаний поставщиков и ритейл-сетей. За нынешних умов экономии ритейлеры пропонуют споживачам урізноманітнення ассортименту та різного роду подарункові акції. Более эффективным является использование вот такого эмоционального подхода, да, это там национальные телевизионные промо, которые вызывают положительные эмоции, соответственно, люди даже там в тяжелые времена, да, даже в кризис, хотят получать эти эмоции, соответственно, они покупають продукт, який приносить їм положительні емоції. Фахівці міжнародних компаній відзначають спад продажів не тільки в Україні. Боротьба за споживача з часів кризи посилилась в усьому світі. Фокусуємося на категорії менеджменті, як таким, допомагаємо нашим партнерам розвивати той же самий бізнес при цих тяжких умовах. І ми сильно інвестуємо на сьогоднішній день всякі проєкти, які обосновані на принципі том, щоб допомагати покупателю осуществляти їхні сьогоднішні пріоритети. Організатори форуму кажуть, що як і міжнародні, так і вітчизняні компанії до нових умов вже адаптувалися. Більше того, і виробники, і постачальники, і торгові мережі стали набагато сумліннішими.